Ну от погрожує путінозамінник та заступник секретаря Радбезу Росії Дмитрій Медведєв дійти до міста Лева. Ну от рашисти до річки Бахмутки у Бахмуті ледве дійшли. А зараз от такий вже меседж з'являється, про начебто хочуть до Львова дійти. От цей меседж, він для потенційних мобілізантів чи для підтримання власного такого іміджу? Ну, ви знаєте, алкоголіки, вони коли п'ють, то у них буває така річ, що там з кожним тостом все більше і більше перемог і вихвалянь якихось відбувається. Очевидно, Медведєв, який полюбляє боярышник, десь лишнього хильнув і вже не маючи змоги розповідати про якісь реальні перемоги, почав марити вже тим, що російська армія дійде і до Києва, і до Львова. Ну, я не хочу нагадати Медведєву, який, знаєте, мені здається, що він вирішив такий бути лайт Жириновський, намагатися якісь робити такі заяви. Ну, не виходить в тебе, не виходить. Окрім сміху і гумору, на всі ці заяви не можна дивитись. Так от, вже під Львовом російська армія, під Києвом російська армія вже була, я хочу Медведєву нагадати. Тож ж вони пішли на Львів, а забрали свої війська і під натиском і під тиском Збройних сил України пішли назад на свою територію. І зараз граєтесь там в контрнаступи на Донбасі і на півдні України. Ну, трошки треба з реальністю відчувати, що відбувається. А насправді ці всі заяви про візьмем Київ, візьмем Львів, про війну з НАТО, про те, що Росія воює з 3,6 мільйонами чоловік в армії країн НАТО, вони ж зрозумілі, щось треба ваті розповідати. Вата ніяк не може зрозуміти, що ж таке. Год ми там воюємо, у нас спеціальна воєнна операція, год ми туди відправляємо людей, мобілізацію проводимо, зброю якусь направляємо, і нічого не відбувається. Ну, якось треба пояснювати. Але, здається, вже і вата не дуже вірять в те, що російська армія воює з натівською армією, що із-за того Росія не може ніяк перемогти. Ну, знаєте, коли Медведєв розказує про санітарні зони, я б йому радив би взагалі з санітарами зв'язатись і поїхати черговий раз проколотись від алкоголізму, щоб трошки з цього дурману вийти.